Це відео про перегляд змін, внесених в документ. Diamond зберігає інформацію про зміни, внесені в документ, дані документу. Така інформація може бути корисною за необхідності переглянути, які конкретно значення мінялися, дії виконувалися під час останньої сесії роботи з документом або за певний проміжок часу. Зручно мати можливість переглядати зміни, які були зроблені раніше, щоб побачити порядок дій і проаналізувати місця, які ви хочете скасувати або змінити. Ви можете встановити кількість останніх змін, записів, які будуть доступні для перегляду в таблиці «Історії змін». Використайте команду «Властивості» в головному меню. Перейдіть на закладку «Загальні» і визначте у лічильнику кількість збережених записів в історії змін документу. Щоб переглянути зміни, що були внесені в документ, активуйте документ, зміни якого треба переглянути. Перейдіть на закладку «Редагувати» і натисніть значок «Показати зміни, внесені в документ під час останньої робочої сесії». Тут у вас є таблиця з деталями змін, що були внесені. Дата, коли була здійснена зміна. Змінна, з якою було здійснене редагування. Тип зміни, якого роду зміну було здійснено із значенням. Старе значення. Яке значення було в комірці до зміни? Нове значення. Значення, що було внесене в комірку при здійсненні змін. Період, до якого часового періоду відноситься редагована комірка. Ви можете експортувати цей список змін в Excel, натиснувши кнопку «Експорт» і зберегти документ Excel. Тепер ви отримали зміни, експортовані в документ Excel у вигляді таблиці.